З початку 2023 року близько тисячі людей звернулися за допомогою до Житомирського міського центру зайнятості. Більше сотні вже знайшли роботу. Про актуальну ситуацію на ринку праці 25 січня дізнавалися журналісти «Житомир.Інфо». На сьогодні в Житомирському міському центрі зайнятості налічується понад 250 пропозицій різноманітної роботи для безробітних. І це становить майже третину всіх запропонованих вакансій в області. У нас близько 600 безробітних, а вакансій вдвічі менше. Роботу шукають переважно жінки. Найбільша потреба залишається у працівниках робітничих професій. Найбільш затребувані вакансії сьогодні – це заробітничими професіями. Це водії, електрогазозварники, слюсарі, швачки, кухарі. А серед службовців – це бухгалтери. Багато вакансій на великих промислових підприємствах міста – це Житомирські ласощі, маслозавод «Руть». Близько 10 комунальних підприємств також пропонують роботу. Це трамвайно-тролейбусне управління зараз шукає водіїв маршруток. Водоканал, також «Укрпошта» пропонує багато на сьогодні вакансій. У центрі зайнятості розповідають, за яку роботу готові платити більше. В середньому по місту заробітна плата близько 10 тисяч, однак вона коливається. Найвища заробітна плата зараз спостерігається у водіїв, тобто якщо в середньому близько 14 тисяч, то максимально 25 тисяч, тобто такі. Далі йдуть лікарі. Зараз у нас затребовані лікарі різних профілів і з заробітною платою 20 тисяч гривнів. Лікарів шукають, 3 лікарні, 15 вакансій. Ну, наприклад, лікар-онколог. Також у центрі зайнятості розповіли, що серед актуальних вакансій є одна цікава. Міська рятувальна служба на воді шукає водолаза.